Вітаю, це Сливка Дениса із СДВ Channel. Сьогодні ми говоримо про новий інвертор DEI 6 кВт Off-Grid, який я особисто дуже довго чекав, і знаю, що багато хто чекав теж. Ми відкриємо його, розберемось з ним. Все, що тільки можна дізнатись, так от без досвіду експлуатації, ми дізнаємось. Тоді я його повішу собі в гаражі на стіну, і він буде в мене працювати. Спочатку зроблю вам звіт за місяць роботи, а тоді вже за рік. І буду знати, що там, які моменти, які налаштування для того, щоб допомогти вам, якщо буде в якійсь складності налаштування, я або відео зроблю, або ви знаєте, що ви можете і позвонити, і запитати в чаті, і так далі. Така от історія. Давайте спочатку зрозуміємо одну просту річ. Нафіг цей інвертор? Є шістка, де є класично, звичайно. Чому би наша нам той Off-Grid? Там виключили передачу в мережу і на тобі Off-Grid. І питання тут таке, ціна. Звичайно, дейка наразі там в Києві коштує в середньому 800 баксів. Я її беру трошки дешевше, очевидно. А цей очікується, як тільки він надійде в Україну вже фіналізованої версії, він буде десь 550 баксів. Тобто різниця має бути 250 баксів приблизно. Ви подумаєте, ой, то що таке 250 баксів? Вибачте, хто мажор, бабланав, той може тому нічого. А так, якщо подумати, то це не копійка. Це наразі там скільки, 10 тисяч гривень, і на ці 10 тисяч гривень, на ці 250 баксів, ви можете купити 4 панелі там, по 455 Вт і майже 2 кВт генерації щорічно отримати. Тобто ми беремо гроші, які могли б витратити на інвертор, і просто переміщуємо на генерацію, якщо вони у вас прям в кишені тиснуть. Вибачте. Отже, зараз ми його відкриємо. Зараз я його пред'явлю вам, що він запакований. Я його відкриваю разом з вами. Буду дивитись разом з вами, робити у вас буде змонтоване відео, а я буду робити якісь рухи, щоб зрозуміти, де там що, бо я його не відкривав, не бачив. Це фіналізована версія, вона перша. Я не думаю, що в Україні є ще одна фіналізована. І я його, все, що можна, ми розкриємо з вами, подивимось, спробуємо все, що можна зробити отак без досвіду експлуатації, я все розкажу. І тоді я його повішу в себе в гаражі і зроблю вам звіт за місяць експлуатації і за рік. Тобто я його навантажу якось там класично, типове зроблю навантаження, тобто частину домашнього навантаження з інших інверторів перекину на нього. Повішу на нього 2 стрінги, зроблю підключення до батареї і буду експлуатувати так, якби ви експлуатували чи я. І ми з вами зрозуміємо, як воно працює, які моменти, як його налаштовувати, які тонкощі і так далі. Тобто це відео перша частина, друга частина буде за місяць і ще частина буде за рік. Воно здається довго-довго, а рік проходить дуже швидко. Давайте приступати, менше розмовляти. Дякую. Так, от цей інвертор. Бачите, де є це його маркування. Давайте ми трошечки поговоримо про маркування. Я з лампою в руках, щоб підсвічувати. Дивіться, SUN 6К, тобто сонячний інвертор 6 кВт OG, це Off-Grid. 01 – це перше покоління програмного забезпечення. L – це означає Low Voltage, мається на увазі батарея, тобто 40-60 вольт. P1 – це Phase 1, фаза перша. EU – це європейський стандарт. І AM2 – це варіант корпусу, тобто друге покоління. Невідомо, яке тут було перше, ніяке не було. От він запечатаний. Я його, митниця відкривала, бачите, а мій штамп, ось, перепрошую, мій скотч, з яким я отримав, от він ціленький, тобто відкриваю разом з вами. Це мене митниця перевіряла, нема там щось там забороненого, не знаю, що вони хотіли побачити. Наліпка звичайна, Product Name, дата виробництва, 25 рік, 6 місяць, 28 число, тобто він свіженький. Йому там тиждень з хвостом, 7:31 ранку зроблений, тобто він взагалі свіженький. Серійник, і так далі. Wi-Fi, бачите, вже на коробці. І чому, я вам розкажу, чому. Все, беремо до роботи, відкриваємо. Так, дивимось, відкрив я його. Кришка як кришка. Чого тут нема, знаєте? Чого тут немає? Монтажної пластини, як на
от тій звичайній шістці. Бачите, там була монтажна пластина, вона зверху. Так, інструкція є. Перевіряємо, що в нас тут. А тут класична історія. Анкери, МС4. А от цього не було. Це у нас куточки, мабуть, для чогось. Розберемось, доповім. Надзвичайно весела штука. Це в нас датчик температури, якого в мене там вже пірамідка. Ну не пірамідка, а ціла пачка. На що вони потрібні? Це для старих акумуляторів. От такий тут значок. І оця знімалка, одівалка МС4. Фонарь той ще, якщо чесно, що на старих воно незручне і некрасиве. Що тут? Так, що тут? Давайте понишпоримо. Ага. А все. Так, що тут немає порівняно за звичайною ідеєю? Тут немає монтажної пластини і немає отих не магнитів, а дисків, які типа ферромагнітні, які перешкоди електромагнітні начебто забирають. Так, ось він такий. Зараз я його дістану і будемо роздивлятися його уважніше. Щодо його складу, тут все класично. Я на всякий випадок перевіряю, нічого я не прогавив в пакеті. МС-шки, вони типу круті-круті, але їх так важко обтискати, а паяти МС-шки не бажано. Анкери для бетону, ну, непогані, мабуть, нержавіючі. Це куточки, як я зрозумів, куточки тут кріпляться отут. Для них болтиків поки не видно, але схоже, що болтики. От. Тож, кабель для комунікації з акумулятором. Ну і така фігня. Це ми відкладаємо. Давайте ми його розгледимо. Значить, по розмірах, щоб ви могли зорієнтуватись. По довжині. Він у нас 425, 420, давайте 7 навіть візьмемо. Завширшки він у нас 300. 305, мабуть, не більше. І заввишки 180 всередині. Ну, тобто він менший за отого. Менший, але в принципі трошечки стирчати буде від стіни менше, тим не менше. Менше, тим не менше, вибачте. А що ми тут бачимо? Яка відмінність? Перша, кришка пластмасова. Я переконаний, що це нормальний пластик. З ним ніяких складнощів у нас з вами не буде. Тепер, от що це таке, я поки не зрозумів. Тепер дивна для мене штука, це, перепрошую, табличка не з правої сторони, а з лівої. Тобто, коли ти людині кажеш, сфоткайте табличку з правої сторони інвертора, це завжди прокатувало. Тобто людина тобі фоткає і ти можеш щось підсказати. А тут тепер сказати треба буде чи то з лівої, чи то з правої. Іншими словами, трохи плутанини, але це зовсім не катастрофа. Параметри зараз ми подивимося. Вентилятор є один. Думаю, що всередині ще є, так як в звичайній батарі. Така от штука, комунікація. Навантаження, генератор. Вгадайте, що це? А це Wi-Fi, який вже вбудовано. Насправді, як на мене, це класно, бо коли вставляєш один Wi-Fi в день, ну не те, що в день, а коли це у вас вдома ви поставили інвертора, поставили той роутер, чи як он, логер, донгл, і ладно, нема питань. А як, наприклад, ми ставимо там 3 команди хлопців по одному кожен день, часто без вихідних, це виходить, що там десь от в такому форматі година на тиждень економії. Ну, іначе не нуль. Мережа, дивіться, генератор. Тобто це нам натякає, що генераторний вхід тут є. І це радує. 2 MPPT-шника плюс-мінус 1 і 1. Тобто вони тут роздільні. Ми це перевіримо, але це все, скоріш за все, так. Що це, я не зрозумів, поки доповім вам в процесі. Давайте дивитись параметри. Ох, блін, зараз я спробую вам перевернути цю штуку. Значить, Avgrid IP65. Я табличку тоді добавлю. Значить, 500 вольт по панелях максимальна напруга.
150-425, а отут далі цікавинка. 18 ампер на кожен MPPT. Тобто не... Та що ж таке? Я перепрошую. Значить, 18 ампер на кожен MPPT вхід робочий і 27 максимальний. Це дуже добре, бо 14 зазвичай замало. Це мені дуже-дуже подобається. З батареї все класично, нічого там нового нема. Решта вся абсолютно не цікава. Все як зазвичай. Peak Power 12 кВт, ну, все як завжди. Нічовісінько тут нового. Давайте його розвернемо, подивимось з цієї сторони. А от наш такий собі урізаний радіатор. Ну, потрібно ж було за що чогось економити. Ну, так він з цієї сторони вентилятор, тут такий скрізний канал. Ну, наче й ок. Не так вже й погано. Дивіться, по вазі він легший, він важить 14 кг. Це не як китайці, що там 8, 9, 10 в кращому випадку, мається на увазі з недорогих китайців, але все ж таки не так, як рідний інвертор, який мається на увазі рідний, це DE6, класична, старенька. Отже, можу сказати, що виглядає він непогано. Давайте його розбирати, що на нього дивитись. Я вибачаюсь, не вистачає, як на всіх нових оцих SM2, AM2, немає оцих крапочок. Бачите, отут у нас, ну вибачте, яскравого світла для зйомки не видно. DC це панелі, AC це змінний струм, Normal, типу, все шикарно працюємо. Ну, аларм, коли якась неприємність. А тут цього немає, але це і на 20-ках немає, і на всіх, що в нових корпусах ідуть. Мої улюблені лампочки десь гуляють. Але як є. Так, і все-таки мені прийшлось глянути інструкцію, і я згадав, що дещо важливого тут таки теж немає. Я шукав, що це за штука, і це в нас місце для вимикача постійного струму. Пам'ятаєте, оцей вимикач, ну тут на 12 і тут, а тут він знизу. Це як бабушкина газова плита, а він вимикає панелі. Ну, як на мене, хороша штука. А тут його теж немає, теж ціна економії. Типа, отвір є, написано optional. Ну, кому повезе, кому не повезе, чи щось таке. Чи може для якихось азійських ринків потрібно, тут ні. Отут же точно знадобляться всі автоматики, коробочки по обв'язці сонячних панелей. Так, кришка пластикова. Тут у нас звичайна хрестова викрутка, жодних пригод. Ущільнювач тут є, ну типу IP65. Пальцем він трохи рухається, але в цілому він м'якенький, силіконовий. Так, дивіться, що в нас тут? Це у нас вентилятор внутрішній. Ну, власне, в старому теж, в онгріді він теж є, але його там так, трошки глибше, так під руку не попадається. Тепер батарея підключається норм. Зараз з'ясуємо, який діаметр, ну, схоже на 6. Тут у нас, бачите, лот, N, генератор, тобто навантаження, генератор і грід. 0, 0, 0, ну, відповідно, фаза. Земля в нас має бути, напевно, тут. Але давайте ще подивимось. Може вона тут десь ще є. Прям не видно. Оце де типу DC Switch Optional, ота штука, вона там є, але вона порожня. Тобто ми можемо її доставити, напевно, не знаю, де її взяти такі, або просто не звертати увагу. Дивимось ще, що в нас, ну, DC-шний паралель режим є, це дуже радує. Значить, він може підтримувати і трьохфазну мережу, і велику потужну однофазну. BMS-CAN, там той Modbus, метр, ну, все наче все є. Воно трошечки обрізане, маленьке, але є. Так, оце у нас, бачите, Wi-Fi логер, від нього це як антенка. І сам плата логера там окремо внизу, вона розділена від іншої частини. Так, тепер оця частина металічна, але це не сталь, це, напевно, алюміній. Я спробую його помагнітити і доповім вам, але наразі так.
Ну, все необхідне є. Оце класно, чесно кажучи, дуже зручно. Мені навіть здається, можна було б на тому так зробити. Подивимось. Ну і вся ця історія, все мається на увазі. Землю я знайшов. Тобто вони пропонують нам, земля в ілюмінаторі, кожний лот землю сюди, а сюди, ну, власне, місця є, можна. Незвично, але можна. В принципі, тут ми колечко зробили, а тут просто зачистили і поставляли. Чи можна вставити тут в варіанті НШВІ накінечника? Ну, будемо пробувати. Будемо дивитись, живлення схоже на вентилятор. Ну і все, нічого тут поки що цікавого немає. Кнопочка, все є. Давайте ми його розберемо трохи далі. У мене тут гарантійка є, але це ж я собі, тому можна розчленити. Так, відкриваємо його. Бачите, гарантійка у нас відклеїлась, значить, назад її не приклеїш, щоб зберегти гарантію. Оця частина у нас якби тонель радіатора, бачите, до нього при підключенні ключі, приклеєні через... Зараз я спробую світло організувати. Так, є. Бачите, там в куточку є між платою ключі. Не бачите, бо ніхай все видно вже краще. Тобто все це до радіатора. Слухайте, ну виконання суперове. Я взагалі не бачу жодних якихось щось такого, що криво, косо. Зроблено на 5 з плюсом. Все на своїх місцях, все прямо супер. Що мене не зрозуміло, так це одна штука. Що воно таке і куди воно впирається. Тобто цей хрестик воно має впиратись. Бачаю, стабілізатор не дає мені вам показати той хрестик. Це наше воно не ясно. Тобто, все тут, ну, де як де. Класно. Все ідеально. Екранчик, все клас. Ще подивіться, ще ущільнювач є. Отак от по колу тут завжди, будь-де є ущільнювач. Він сюди заходить, зразу не може піднятися. Ну, ви зрозуміли, тобто ще додаткове ущільнення. Все тут в повному порядку. Клас. Так, дивимось щодо якості мономагніт. Ну, понятно. Тут в мене нема за що зачепитись. Навіть за цю він не чіпляється, тобто це нержавійка. Нержавійка, гвинти теж нержавіючі, вони трошки магнитяться, але ну, тільки цим здоровенним магнитом, але і колір, і все нагадую, ну, точно переконую, що це безперечно саме нержавіюча сталь. Тобто, ну, нічовісінько не магнітиться. Тобто матеріали добрі. Будемо підключати. Винти нержавійка, мабуть 6, полярність плюс-мінус помічена тут. Ну і власне не де більше, тому будьте уважні. В тій ідеї вона ще продубльована на пластику, мається в авангріді, на пластикових таких штуках. Ну, принаймні, все видно, все очевидно. Зараз я його запущу і вимкну верхнє світло, бо воно заважатиме бачити екранчик. Підключив, світло наче адаптував. Давайте разом з вами перше включаю таку штуку, правда, от вперше. Навантаження пішло. Так, зараз він, мабуть, подумає трошки, щось там засвітилось. Ну, все як зазвичай. Ага, і от наш екранчик. Давайте ми спершу поміряємо струм холостого ходу. Це у нас буде струм по... Зараз, перепрошую. По роботі від акумулятора. Давайте подивимось, що у нас тут DC до 40 ампер. 0,3 ампера. 1 ампер. Зараз давайте трошки почекаємо і ще трошки пізніше переміряємо. Поки виглядає дуже оптимістично, настільки, що я в це не вірю. Так, що там у нас з екранчиком? Ага, мережу я не підключав. Дивіться, яка історія. На домік в мене немає ще вольтажа.
Тобто він не дав живлення. Давайте зараз перевіримо. Тобто при включенні він трошки думає. Про що він там хоче подумати? Ага, не поміряємо ми. Будемо орієнтуватись на цю штуку. Так, добре, 4 клавіші, все як має бути. Клавіші такі ну, тобто вони десь всередині. Щось він розмірковує. Батарея 100%. Що, який там 100%? 54,7. Ну, це в мене такий зарядний блочок, щоб не тягнути кабелі від своїх акумуляторів. 25 градусів, звідки він знає. Добренько. Давайте ми розберемось з вами з меню. Можна тапати на екран. Нормально він працює, той датчик. Перепрошую, від попав якби на грід, а хотів на шестереночку. У нас є тут сеттинги. Для нас це дуже важливо зрозуміти, що воно там в цій обрізаній версії. Тайм налаштується сам, коли підключимо до інтернету. Дисплей Factory Reset нас не цікавить. От і все. Давайте, ну а що тайм? Тайм нам дата, хай налаштується сама. Ще ми дату не налаштовували. Так, Battery. Бачите, в нас тут є Activate Battery, як в звичайній, тобто в онгрідівській ідеї. Mode. Тут можна вибрати моє улюблене Battery Voltage або Lithium, якщо ми підключаємо оцим шнуром жовтим. Ну, або не жовтим, якийсь з батареї. No BAT. Ну, BAT відсотки. Ну, все класично, нічого тут такого немає. Parameters. Давайте я все ж таки виберу BAT Voltage. Бачите, треба екранчик рухати під курсор. Курсорчик не рухається. Окей, тиснемо Enter. Зберегти. Зберігаємо. Parameters. BAT Capacity. Понятно, що це нас зараз не цікавить. Максимальний charge. Максимальний discharge. Значить, що я вам тут маю сказати? По-перше, тут не кнопочками треба рухатись, а циферками набирати. Так. Max Charge. 135. О, защолкало щось всередині. Він надумав, напевно, що нам дати напругу на зовнішній. Все, тут у нас все, що ми можемо налаштувати. Давайте повернемось до робочого стану. Він нам дав напругу на будиночок, ну, тобто на наше навантаження. Якби трошки думав. Не думаю, що це тільки перший пуск, але ми, скажімо, в місячному звіті я вам розкажу про це більш детально. Тепер нам час, мабуть, переміряти струм холостого ходу. Так. Бо тоді щось було зовсім нереалістичне. 2 ампери. Тут 0,25. 2. Нічого не міняється. Ну, тобто 2 і 3. Щось таке. Тобто, прям є струм. 100 Вт, мабуть, що. Ого. Ну, в принципі, як у всіх. Grid Setup. Давайте. Знову ж таки саме, як Grid Setting, так само і тут у нас. General Standard, частота, Type, Output Voltage. Все класично, але дуже коротке. Так. Gen Port Use. Дивимось, що у нас тут. Можемо обрати потужність генератора, все, що нам потрібно. Є класна галочка, яка дуже підходить для деяких випадків. Gen Correct to Grid Input. Якщо ми бачимо стрілочки, значить є куди ще поколупатися. Можна поставити Smart Load. І дивимось. Smart Load є. А немає. Є генератори Smart Load. Сюди інвертора ми не повісимо. Важлива відмінність, яку маємо зафіксувати, це те, що мікроінвертор сюди не повіситься на генераторний вхід. Окей, прийнято. Так, Battery, Grid, Work Mode. Дивіться, Zero Export to Load, Zero Export to CT. От я дивлюся, де у нас CT в комплекті? А CT в комплекті я не побачив. В своїй коробці не було. У мене їх, звичайно, купа ще, але чого їх нема, це питаннячко. Так, дивіться, Grid Peak Shaving є, Battery First, Load First Energy Pattern є, Max Solar Power. А скільки ж їх можна? 12 тисяч можна. Слухайте, давайте спробуємо. Max Solar Power. Це так, якщо у нас панелек більше, ніж
Так, я переборщив. 12. Тобто максимально він може хавати 6 на этот і 6 на заряд. 6 на навантаження, 6 на заряд. Прикольно. Grid Peak Shaving нас не цікавить. Ну і все. Чого тут немає, знаєте, Zero Expert Power знаємо. Тут немає таймф'юзу. І це реально крута штука, яку хотілося б бачити. Genport Use Work Mode Advance. Це понятно. Далі. Паралельний режим, тобто все підтримується, і трьохфазна мережа, і однофазна. Modbus номер. Можна підключити метр. Експорт Limiter Power, імпорт Limiter Power. Цікаво, що вони хочуть експортувати і імпортувати, коли в нас немає можливості віддавати в мережу. Давайте ще раз ми повернемось до цього питання. От наш Work Mode. Бачите, Zero немає ніде галочки Solar Cell або режиму Selling First. То він мережу не продає. А ми далі рухаємося в Advance. Це ми бачили, це ми бачили, це ми бачили. Low Noise Mode. Тихесенько типу працювати. MPPT Multipoint. Ну, власне, і все. Все, меню закінчено. Що я вам скажу? Давайте ще раз замірюємо струм. Може він там угомонився трохи. Ні, такі 2 ампера. Перепрошую, що ж я такий же старий. 2,40. Ну, коротше, 2 ампера. 100 Вт він споживає на холостому ході. От така у нас історія з цим інвертором. Ну, поки що, наразі, скільки я тут стою, вентилятор у нас не вмикався, тихо. Ані цей, чи цей. Ні, всі стоять зараз, перепрошую. Обстеження потребує світла. Стоїть. Лопатіот і цей стоїть. Ну, супер. Тоді зрозуміло, що так тихо. Працює він тихо. Я, значить, що вам скажу? Все, воно ок. Але ж є деякі речі, за якими я буду сумувати. Зараз будемо підбивати підсумки. Тут я ще забув про налаштування. Ну, що забув, познайомився з ними пізніше. Ми з вами налаштували отут. Бат вольтаж вибрали параметри capacity і так далі. Тобто це перша сторінка, як в Ангріді. А тут ще є друга сторіночка. Мається на увазі, перепрошую, Activate ставимо. Battery Setting, пам'ятаєте? І так, як і було на класичній DEI, генераторна колоночка, і з правої сторони у нас мережа. Тобто я налаштував 53, тут було 49 і струм заряду від мережі. І так само тут у нас така історія. Виходить, що абсолютно повноцінний варіант. І третє налаштування, тут у нас float, відповідно 55,5, як ми любимо, якщо ручні налаштування Absorption, 55,5. Перепрошую, трошечки не попадаю, бо дивлюсь і в камеру, і на екранчик. Shutdown так само все 48. Не пускає так само, як тут, бо треба налаштувати спочатку Low Bat. Перепрошую, 50, бо воно підпирає його, а тут ми зараз зробимо 48. Все вийшло у нас. Рестарт 52 задовільно. Еквалайзер, він не включений, але я зазвичай поставлю 56, що називається захист від самого себе дурня. Ну, тут все класично. Як 0 годин, то значить він ніколи не включається. Отже, тут є додаткове от таке от менюшка. Давайте підбивати підсумки. Цей інвертор насправді, давайте ще поміряємо струм на всякий випадок. Так, у нас 2 ампери. Блін, де що ж таке? Ну да, 2 ампери і лишилось. Так, все як було. 100 Вт він споживає з батареї на годину для того, щоб підтримувати свій робочий режим. Приблизно 100 Вт, може навіть трохи більше. Тепер вентилятори в цей час стоять. Тут у нас абсолютно все хлопоті, поки немає навантаження, стоять. Типа режиму, що Low Noise включений, ну ви бачили. Що у нас з цією DEI? Вона на 250 баксів дешевша за класичну ангрідівську. За чим ми скучатимемо? Ну, тобто вона повністю функціональна, багато всього, трошки незвично, але все на місці. Скучатимемо за DC-свічом,
Ну, але все одно у нас з вами автомати є, узіпи, там, де все ці коробочки, там все вимикається. Тиші не буде, бо є вентилятор, який колись все одно включиться і дасть про себе знати. Прям така тиша не буде. Я буду сумувати особисто за монтажною планкою. Це непоганий варіант, але якось з монтажною планкою нам, монтажникам, було веселіше. І в нас тут немає таймоф'юзу. Цей режим не зовсім актуальний для офгріду, бо немає віддачі в мережу. І тут є компенсація батарей, зарядка батареї від мережі, від генератора. Але ця компенсація все ж не ідеальна. Вона не така суперова кльова, як у нас була, є в Time of Use в великих інверторах. З іншої сторони, інвертор, якщо ми порівняємо його з аналогом, що у нас ще за 500 баксів? У нас за 500 баксів якийсь гровод буде, наприклад. Да? Але ж де гровод, де є, різниця просто катастрофічна. Ми відкривали, все дивились з вами. За ці 500 баксів купити гровод або купити дею, вибір навіть не смішно, так, абсолютно не смішно, бо дея, звичайно, крутіша, в рази. Тож, маємо, що маємо. Якщо вам треба вгріти, можна сміливо брати, не про що не переживати. Так, прям, щоб тихо в квартиру, може так собі, але все одно він дуже-дуже якісний. Конкуренти курять у сторонці. Я всім дякую за перегляд, я його повішу, напевно, що сюди, наче влазить, або там до третім. І тоді за місяць зроблю конкретну доповідь про його роботу, про його проблеми, якщо не є, і переваги, що мені сподобалось. Замітую на нього стандартне навантаження, яке буде у вас, наприклад, в середньому. Тобто перекину частину навантажень, повішу 2 стрінги, і все, в нас буде вже якийсь досвід, поки його не дуже багато. Всім дякую, гарного дня, на зв'язочку.